Мир тим для Бога, слава Ісусу, сьогодні шабат, перший раз за весь час я вийшла на свою кухню молитися, благословляю Україну, благословляю народ України, благословляю Маріуполь, от духовна війна, і я дякую всім, хто шукає Бога. Шукає істину, звертається до великого святого Бога і таким чином береже мир. У кожного своя місія. Хто воює зброєю, хто служить Богу. Хто служить Богу, не може вбивати. Але війна на землі є, і деякі мають знищувати ворога. В цьому трагедія людства. Бог створив людей, не вічне, то людина може вмерти. А душа його вічна. Написано, що вічна лише один Господь. Сатана знищує Україну. Але він знищує матеріальність. А душу України він не зможе знищити. Не поки. Виявляється, що в бідах будь-який народ, як пташка, так? Фенікс, з полум'я піднімається. І таке переродження допомагає сплотити націю. Ворог даний для того, щоб сплотити націю. Нічого самі, да? Комусь місце немає під сонцем. Через те, що він ворог. Через те, що він злий. А що про це говорить Писання? Ворог описаний у Йова. Йова. Там розказується, що одного дня приходили Божі сини, щоб стати при Господі, і прийшов поміж ними Сатана. І сказав Господь до Сатани: «Звідки ти йдеш?» А Сатана відповів Господові і сказав: «Я мандрував по землі та й перейшов її». І сказав Господь до Сатани: «Чи звернув ти увагу на раба мого Йова? Бо немає такого, як він на землі. Муж він невинний та праведний, що Бога боїться і від злого втікає». І відповів Сатана Господові, сказав: «Чи Йов дарма боїться Бога? Чи ж ти не забезпечив його і дім його, і все, що його? Чин його рук ти поблагословив, а маєток його поширився по краю». Багата людина і Богу поклоняється. Щось я зараз цього не спостерігаю, щоб так багаті люди шукали Бога. Вони не вірують, чи вони думають, що вони заробили все власними руками. Невдячні Богові люди думають, що все зроблено їхнім розумом, їхньою волею, їхнім натхненням чи їхнім зусиллям. О. І невдячні люди ходять по землі. Да. А головне, Бога дратує, що люди невдячні. Тому що він дуже багато зусиль приклав для того, щоб створити матеріальний світ.
духовний, мабуть, теж. І от, що я тут роблю? Я 10 місяців буде 29 березня, буде 10 місяців, як отака я, Клинчук Лілія Петрівна, говорю людству, що ми маємо приготуватися. До чого? Ми маємо приготуватися, що у нас будуть зміни. Не в менталітеті нашому, не в нашому розумі, не в нашому сприйнятті, не в нашому фізичному світі, а в тому, що людство має завершити своє виробництво. Так, справді, це дуже важливо. Деякі галузі будуть терпіти крах, тому що народжуваність буде закінчуватися. Я це говорю для того, щоб попередити, щоб не було бунта, щоб не було недовольства. От. І на 9 місяць я чекала, що буде якісь зміни, хтось зрозуміє. Будемо говорити про це серйозно, піднімати питання, але почалась війна. Почалась війна проти моєї країни. Сьогодні 17-й день війни. Я плачу за місто, яке знищує ворог. Путіна вже мета захопити Маріуполь. І він знищує його великими зарядами. Тисячу кілограмів тротилу. Це дуже великі бомби, які летять на місто Маріуполь. Я розумію, що Путін злий, але він не розуміє, що це Божа війна! Божа війна! Виходить, що Путін воює не з українським народом, він воює з Богом. Він цього не розуміє. Не розуміє, що він воює з Богом. Але це ще не все. Він ще не бачить Бога. Якщо Бог розверне ці бомби проти його, і вони полетять на Урал, то він зрозуміє, що він воює з Богом. Це не я сказала, це вже деякі жінки кричать мені по телефону, що якби ці бомби полетіли в його сторону. А що Бог може це зробити? Може. З ядерною зарядом теж може зробити. Все, що хочеш, Бог може зробити. Аби було бажання. І він почує наші молитви. І відбудеться диво. Але ми злі. Ми такі ненависники. Ми хочемо судити. Ми хочемо, щоб він сидів у Гаазькому трибуналі, відповідав за своє зло. Да. Брехав, правда, він же не вміє не брехати. Шукав винних. Молнія по-русски. Молнія! Такий стан речей. Але Путін бажає смерті вже велика-велика, дуже велика частина людей. Навіть деяких соцмережах дозволили його проклинати і бажати йому смерті. Дожився. Да. Що ж відбувається? Відбувається те, що людина живе в страху. А страх має муку. Написано. Це написано у першому посланні Іоанна. Значить, да. І, значить, Путін мучиться. Якщо він хворіє, то він мучиться. У нього страх, він має муку. 18 вірш каже, що страху немає в любові, значить, але досконала любов проганяє страх геть, бо страх має муку. Хто ж боїться, той недосконалий в любові. От Путін боїться смерті, так я розумію? І він недосконалий в любові.
О, а якби він перестав боятися, то світ би так не лякався зараз. А ми ж теж маємо муку, да? Бо ми теж в страху живемо, щось звалиться на нашу голову, так? І тому, ну, коли сирена, люди ходять, тікають, але ж вони ж спати теж хочуть, да? А тут сирена за сиреною. І не дають спати. Це ненормально, правда? Треба це вже припиняти. Хватить. Достатньо знущатися з людства, да? Да ще погрожувати ядерною зброєю. Так що я бажаю Путіну шукати любові, щоб не жити страху, бо досконала любов проганяє страх геть. Ось вихід, люди. Я знайшла вихід. Треба, щоб Путін закохався. І тоді у нас буде мир і шабат. Бо сьогодні субота. Вже 2 години майже. Субота. Нам треба спати, відпочивати. І кохаємося, чорнобриві, але ж не з москалями. Ну, це вже так. Слово з пісні не викинеш. Ми любимо його, бо він перше нас полюбив. Як хто скаже, я Бога люблю. Та ненавидить брата свого, той неправдомовець. Так що не кажіть русські, що ви любите Бога, бо ви не любите брата свого українця. Розумієте? Православ'є. Ви в агонії. Тополь. Едуард Тополь написав гарне таке. Аналітичне таке творіння. Да, православ'я, християн вбиває. Брата не любить. Бо хто не любить брата свого, якого бачить? Як може він Бога любити, якого не бачить? Не кажіть про Бога вже, антихристи. Мольфари кажуть, що Путін – це антихрист. Ну, антихрист – це будь-яка людина, яка не сповідує Ісуса, що прийшов Путін. Священники, особливо для Бога, це антихристи. Які дозволили таким Путіним прийти до влади. От, чого не ви повиганяли ФСБшників з церкви? Чи там всі підряд ФСБшники? Господи Боже мій. У любові, улюблені, Господи, умиляюсь. Не кожному духу вірте, але ви пробовуєте духів, чи від Бога вони, бо неправдивих пророків багато з'явилися в світі. Духа Божого цим пізнавайте. Кожен дух, який визнає, що Ісус Христос прийшов, був у тілі, то від Бога. Тобто, якщо нам кажуть, що життя після смерті, то це антихристи, всі, хто проповідує слово. Це вже дуже важливе слово. Всі, хто проповідує, що після смерті ми там зустрінемося, це антихристи всі. Не один Путін, щоб ви знали. Бо Ісус Христос прийшов у тілі, він воскрес. По мене воскрес в тілі, вічність в тілі. Розумієте? О, а ви Путін. Ну, Путін, так. Да. Путін – це вже результат такого невігластва. Да. А що сталося Іо? У Іо загинули діти. О, 7 синів, 3 дочки зібралися. І прибігає то один, то другий, то третій, то четвертий Іоанна. Головне, що кожен каже, що я тільки один залишився живий. Я тільки один залишився живий, що тобі повідомити, що сталося. І 4 людини прибіли. Тобто, ну це так, для свідчення, да? Що люди так люблять бути обраними. Да? Всі загинуть, я один залишився, то Путін заховався в своєму бункері, сидить там. Весь світ знищив ядерною зброєю, а я один залишився, бо в мене бункер, там ціле місто. Побудував, фільми знімав. О, а чого ж це його кохана з 4 дітьми в Європі? Чого не в бункері? Бо вона не така хвора, да, ментально. Вона здоровіша. То що треба? Любові Путіна не вистачає, щоб ми всі без муки жили. Розумієте? Бо написано, що написано, що?
що страху нема в любові, але досконала любов проганяє страх геть. Розумієте? Досконала любов. Якби була досконала любов, то ніхто б не пішов воювати. Не боялися б цю зброю цієї сучасної, розумієте, що площі, вони вже сучасна зброя. А якби була не сучасна, а якби тяпками вас вбивали, яка різниця? Час інший зараз, інший час. Бог зупиняє війни. Бог зупиняє війни. Страху нема в любові, але досконала любов проганяє страх геть, бо страх має муку, розумієте? Ми зараз в муці, бо на нас може щось впасти, вбити, а ми хочемо жити. Ми маємо муку, страх має муку. І Путін теж має страх, бо в нього має бути якась хвороба. Так і живе. Одна людина тримає страх і весь світ. Йому вже бажають смерті. У нього вже не 13 мольфарів, вже 33 мольфари. А у нас теж свої мольфари. І так війна продовжується. І головне, кожен каже, я теж думаю, от я вималюю перед Богом кожен раз. Ходатайся, ти руки підняла, це боротьба. Але в Бога що? У Бога слово живе. Слово істини. Розумієте, не просто молитва, а слово. По слову треба молитися. Вже екстрасенс собі розказав, захист поставили. Але треба шукати істини, бо це ментальна війна. Війна менталітету. Тому що ми ж брати. Росіяни, українці, ми ж брати. Просто брати. Ну, хто старший, хто молодший, тут вже можна сперечатися, тому що все ж таки погодьтесь, що Україна раніше була, чим Росія. Всі знають. Україна старший брат. Молодший брат напав на старшого. Безобразія. Безобразія. Треба каятись. Дякую Богу за Україну, за народ могутній. Будемо славити, будемо правити. Рифму я шукаю. Да, наше братерство трикутнє, ще й Білорусь. Я благословляю Білорусь. Біси вийшли до царів всіх землі. Всіх землі. Царів. В землі сидить тільки Путін. Сховався. Отак всі царі наверху. І всі шукають, як це ж його знищити, цього Путіна. Путін, тобі треба закохатися. І все буде very well. Це не такий настрій вночі. Хотіла спати, але Бог повів молитися. Будьте в мирі. Живіть правдою. А правда одна. Народжуваність закінчується. Ось так ми живемо.